На території розкопок археологи проводять безкоштовні екскурсії. Для дітей підготували археологічні майстер-класи. Дорослим показують артефакти та розповідають історію дикого саду, якому 3200 років. З 10 утра і зараз. З 10 ранку і зараз, з 14-ї екскурсії городищем. Тобто тут можна побачити залишки фундаментів стародавніх будівель. Ми зробили декілька інсталяцій з життя стародавніх людей на городищі. Також майстер-класи з археології. Діти зможуть відчути себе археологами і знайти кераміку. Мені запам'яталось, як я відкопала справжній артефакт. Я відкопала його в землі. Мені дуже сподобалось за допомогою щіточки. На оглядовому майданчику останні хвилини саундчеку. Сьогодні тут гратимуть 4 рок-гурти з Миколаєва, Херсону та Дніпра. Звичайно, ми навіть не вагалися, ми приїхали з задоволенням. Це дуже круто, що такі мероприємства проводяться, бо це для людей, це рідне, це українське. І ці розкопки – це взагалі якесь чудо таке, що ми живемо в таких краях, де є ось такі ось знаходки історичні. Це круто, звичайно. Це кращі гурти цих міст. Ми робимо всеукраїнський фестиваль для того, щоб показати наш Миколаїв, дикий сад, який колись був містом. І поступово ось це дійшло до наших часів. В кожного рок-гурту на виступ година. Закінчиться концерт о 22:00. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.